Розібралися та переголосували із точністю до навпаки. Депутати Миколаївської міськради зібралися на чергову 34-ту сесію, де окрім традиційних земельних питань, повторно розглянули і скандальне рішення про виділення 35 гектарів землі адміністрації морських портів України. Остання планує розмістити там відстійник для великовантажного транспорту, хоча на ділянці уже запроєктоване міське кладовище. На чому зрештою зійшлися, знає моя колега Анастасія Прокоф'єва. Злостивці переконували, сесія не відбудеться через опозиціонерів. Вони другий день поспіль знаходяться в суді Заводського району, де обирається запобіжний захід їхньому однопартійцю, депутату міськради Ігорю Копійці. Та переважна більшість фракцій прибула до сесійної зали. Розпочали засідання з прийняття в свої ряди нового депутата. Замість Володимира Криленко, який пішов на посаду першого заступника міського голови, до складу міськради увійшов наступний за списком БПП кандидат Олександр Шанайця. Разом з новоспеченим колегою депутати взялися до роботи, включивши до порядку денного і питання про землю під відстійник великовантажного транспорту. Нагадаємо, міськрада 21 грудня минулого року дала дозвіл адміністрації морських портів облаштувати в Інгульському районі відстійник вантажних автомобілів. Через резонанс та численні зауваження виконуюча обов'язки міського голови призупинила дане рішення і підготувала зауваження. Повторне голосування мало відбутися 9 січня. Проте сесія виявилася неповноважною. 18 січня кворум зібрався, аби послухати представника юридичного департаменту. Після 15-хвилинної, мало зрозумілої для неюристів промови, головний меседж чиновнику допомогла сформулювати депутат від БПП Олена Кісельова. Скажіть, будь ласка, мала ли міська рада право давати державному підприємству дозвіл на изготовление технической документации щодо поділу земельної ділянки в той час, коли дана земельна ділянка знаходиться в користуванні у іншої юридичної особи? На думку юридичного департаменту, не мала права. По-перше, стаття 56 Закону України про землеустрій взагалі не передбачає такого виду документації, як дозвіл на поділ земельної ділянки або об'єднання. По-інше, виходячи з логіки статті тієї 56 Закону України про землеустрій та 186 статті Земельного кодексу України, замовником документації про поділ та об'єднання або об'єднання земельних ділянок може бути або власник, або користувач земельної ділянки. Рішення було незаконне, ми діяли з перевищенням повноважень і прийняли незаконне рішення. І які правові підстави після затвердження даного рішення, ну, кожен пусть фантазує на собственну, як говориться, фантазію. Я думаю, що після прийняття цього рішення повторно, ми можемо з вами цілеустремленно і уверенно здати мандати і пойти на свободу з чистою совістю, тому що дане рішення незаконно буде, якщо ми підтвердимо його легітимність. Винесення на розгляд сесії явно незаконного проєкту рішення депутатів обурило. Вкотре у сесійній залі прозвучала нищівна критика на адресу працівників апарату ради та інших чиновників, які, на думку депутатів, зривають робочий процес міськради через халатність або ж умисно. На комісію виходять проєкти рішення, підготовлені вже. На комісії присутствують управління архітектури, управління земельне, юридичний департамент. Всі нам на комісії сказали, що це рішення законне. Ті служби, які этот файл готовили, они либо знали, что он незаконный, либо подготовили незаконный файл по преступной халатности, и этот файл попал в сессионный зал, чем нас, повторю слово, коллеги подставили. В связи с чем я считаю, что вы, как руководитель всех чиновников исполкома, которые выносят файлы в сессионный зал и несут за это ответственность, должны провести служебное расследование и привлечь к ответственности всех чиновников, которые принимали участие в разработке и вынесении в сессионный зал этого файла. Независимо от уровня этих чиновников, это и те, кто был разработчиком этого файла и ставил свои согласования, а также, ну, стесняться мы не должны, заместители городского головы, которые визировали этот файл, и все остальные службы, которые должны были реагировать на то, что этот файл незаконен. Нас подставили путем некачественного подготовки документов.
Ну, подставили, не подставили, это сложный вопрос. Надо тогда говорить, если я скажу слово «подставили», я должна назвать фамилию, имя, отчество, кто подставил. Хто саме і чи відповість за підготовку незаконного проєкту рішення, наразі невідомо. Депутати, нагримавши на чиновників, вгамувалися та перейшли до, власне, своїх повноважень. А могли вони під час повторного голосування або подолати вето двома третинами голосів, або відмовити у виділенні землі. Втім, після аргументованого обговорення юридичних недоліків проєкту, бажаючих голосувати за нього, не знайшлося жодного. Тож 35 гектарів у другій промзоні в Інгульському районі міста, а МПУ не віддадуть, навіть попри те, що рішення трохи запізнилося, бо ж переголосували його набагато пізніше за відведений для цього випадку двотижневий термін. Законом о місцевому самоуправлінні, рівно як і будь-яким іншим законом, не предусмотрені якісь наслідки істечення цих строків. Частью 4 статті 59 закону о місцевому самоуправлінні предусмотрена обов'язаність міського совету соответственно, рассмотреть этот вопрос в течение 2 недель. Для чего? Для того, чтобы этот проект решения не висел в неопределенном состоянии. Если АМПУ решит обратиться в суд на предмет того, что городской совет сделал что-то неверно и, например, пропустил сроки, ну, наверное, будет какое-то решение. Другой вопрос. Насколько оно будет полезным для МПУ, ну, это сомнительно. Подальша робота за порядком денним виявилася не такою результативною. Після кількох пакетних голосувань земельних питань справа стала через брак депутатів у сесійній залі. Тож перше пленарне засідання Тетяна Казакова закрила та пообіцяла незабаром призначити друге. Довго тягти із ним не можна. На 30 січня попередньо призначена наступна чергова сесія. Провести котру не зможуть, не закривши попередню. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».